Новинами дня в межах суспільного мовлення. Нагадую, що нас також можна чути і на українському радіо. І зараз поговоримо про взаємини України із своїми сусідами. Роман Безсмертний у нас в гостях, представник України політичної підгрупи тристоронньої контактної групи, а також надзвичайний і повноважний посол. Пане Романе, одразу перше питання до вас, як до посла, все ж таки, зважаючи на те, що ми зараз бачимо за розвиток ситуації між Україною та Польщею, а заразом між Польщею та Ізраїлем. З'явилася інформація в засобах масової інформації з посиланням на польських колег-журналістів, що Ізраїль у відповідь на ухвалення скандального законопроекту, ухвалення Сеймом, те, що трапилося сьогодні вночі, вирішив відкликати. Цього ще не трапилося, але є така інформація свого посла із Польщі. Я думаю, що тут переклад з дипломатичної мови не потрібен, але все ж таки це криза взаємин. Наскільки Україна може подіяти так само? Ну, очевидно, що дипломатичні інструменти, вони передбачають цілий ряд кроків, які не доводять ситуацію до відвертої конфронтації, а лише показують, що існує проблема і давайте її вирішувати. І от такий крок, наприклад, як відкликання посла або запрошення посла, бо може відбутися просто якби відрядження на батьківщину для того, щоб отримати роз'яснення, або, скажімо, може бути зменшення кількості дипломатичних представників. В результаті відбувається те, що на мові дипломатів говориться пониження представлення, і там буде статус виконуючого обов'язки або тимчасового повіреного. З точки зору повноважень це майже те ж саме, тільки все рівно зовсім інше. Чому? Тому що тільки посол має на руках вірчу грамоту, в якій написано «цій людині вірити, як мені». Глава держави там і таке інше. Якщо з'являється тимчасовий повірений, а тим більше мінімізується склад дипломатичного представництва, це означає, що між країнами проблема. Очевидно, що ця проблема була зрозуміла. І очевидно, що цьому передувало там обмін нотами, роз'яснення, робота з дипломатичними представниками, наступне, робота з політиком, тому що посол зобов'язаний спілкуватися з більшістю, з опозицією, з депутатами, з міністрами, з прем'єр-міністром, главою держави і так далі, з громадськістю. Очевидно, що таке спілкування було. Угу. І очевидно, що рішення, яке прийнято, воно, ну, в першу чергу зачепило Ізраїль, тому що тема стосується Холокосту. І для таких країн, як Польща, Україна, Білорусь, це питання номер один останнього сторіччя історії. Тому що очевидно, що і нацизм, і інші імперські рухи, які були режими, об'єктом їх переслідування була єврейська община. Це всі знають, і це десятки разів описано. І до цієї теми треба відноситись дуже обережно. Очевидно, що рішення, яке прийнято, воно потрясло Ізраїль. І очевидно, що деякі статті цього закону нанесли колосальну шкоду і україно-польським стосункам. Очевидно, що ця ситуація потребує на першому етапі роз'яснення. Скажімо, здається, вже роз'яснень насправді було дуже багато. Ви вважаєте, що роз'ясненнями ще можна виправити ситуацію, зважаючи на те, що Україна все ж таки очевидно не в легшій ситуації, ніж Ізраїль перебуває, зважаючи на оці пункти цього закону. Він ще законопроект, бо не підписав ще Анджей Дуда, але судячи з усього, правити його вже ніхто не зможе. Чому я використовую обережні формулювання? Роз'яснення, тому що може так трапитися, що президент його не підпише. В силу певних обставин. Скільки відсотків ви даєте, що президент його не підпише? В нинішній ситуації очевидно, що це невелика кількість, але очевидно, що апелювати до президента ще є можливість. Тут є ще одна річ. Польща є членом Європейського Союзу. Згадайте рішення, які приймала Угорщина, які стосувалися делікатних питань угорсько-словацьких стосунків, які потім мали предмет роз'яснень і вияснення в Європейському Союзі, і прем'єр-міністр змушений був давати задній хід. Я не виключаю, що ця тема
стане предметом серйозних розмов в європейській спільноті. А зважаючи на те, що з Європи вже були певні сигнали для Польщі в контексті їхньої судової реформи, про те, що можуть бути накладені санкції, наскільки це може повпливати на рішення Анджея Дуди? Ну, очевидно, що це буде серйозний аргумент. І серйозний аргумент для Анджея Дуди, я думаю, що не обійшлося без розмов на цю тему в Давосі. Тому що там, очевидно, було певне лобі, яке опрацьовувало питання, пов'язане із підготовкою цього законопроекту і закону. Це перша частина, яка буде серйозно обговорюватися. І очевидно, що Анджей Дуда має зважувати на те, що ця річ вплине і на глобальні стосунки між Варшавою і Вашингтоном. Вашингтона вже теж надійшли певні сигнали. Я, власне, хотів послатися на цей сигнал і нагадати, що перший візит зовнішньополітичний, який здійснив президент Трамп, був куди? Був до Варшави і був, власне, в гетто. І для мене дивним є, що такі речі, особливо польським політикам, вони якби пропускаються мимо серйозної уваги. Тим більше, що там обговорювалася тема можливого об'єднання держав трьох морів. Це для того, щоб тримати Європу в системі співпраці і мінімізувати можливі відцентрові процеси, дуже важлива річ. І цьому процесу для Польщі віддавалася, даруйте, ключова роль. І те, що зараз з прийняттям цього рішення може зазнати певних серйозних змін в політиці Вашингтона, треба, щоб, з моєї точки зору, все-таки Варшава враховувала. Тому що ми можемо говорити там стосунки Варшави і Києва, вони важливі, але з точки зору позиції, яку займає сьогодні Польща в Європі, Польща може дуже серйозно мати серйозні наслідки для себе. Чи може Україна подіяти так само, як міг би подіяти Ізраїль, якщо справдяться ці джерела, ця інформація, яка є зараз в журналістів, і відкликати свого посла? Ми насправді намагаємося зв'язатися із українським послом Андрієм Дещицею. Сподіваємося, що він вийде на зв'язок з нами в ці дні. Але на вашу думку, наскільки це було би доречно? Може, перше і друге зобов'язано. І не тільки ці кроки вжити, тому що стосунки між Україною і Польщею носять інший характер, ніж між Польщею там, і Ізраїлем. Це набагато ближчі стосунки. Зобов'язана відкликати? З моєї точки використати цей дипломатичний важіль, я переформулюю. Очевидно, що там Міністерство закордонних справ має запросити днями польського посла. Треба повернути на батьківщину нашого посла для вияснення і отримання ним інструкцій. Треба просто відразу заявити в прес-службу, що посол відкликається для отримання певних інструкцій, як діяти у цій ситуації, яка складається. І для того, щоб посол України там дав роз'яснення. Більше того, очевидно, що посол має отримати інструкції, з якими меседжами вийти з засобів масової інформації. Це друга річ. Третя річ – це роз'яснення для української спільноти там, як вона має в цих ситуаціях діяти. Тому що зараз треба діяти на упередження, щоб верх не взяли емоції. Бо я ще раз кажу, питання доходить до фіналу. Воно ще не зрозуміло, з моєї точки зору, чим закінчиться. Тому що оцей мінімум мінімору, який є, що закон може не вступити в дію, його треба використати. З моєї точки зору, якщо Вашингтон, Брюссель, Київ, Тель-Авів знайдуть собі сили зараз сказати в один голос, що давайте зупинимося, мені здається, що ситуацію вдасться стримати і вона не буде накручувати загострення. І отут можна так подивитися на цю мапу, де перебуває Україна. З одного боку, ускладнені взаємини з Польщею, з іншого боку, завжди тяжкі взаємини, воєнні взаємини із Російською Федерацією. Якщо крізь призму цієї ситуації подивитися на розвиток того, як розгортається ситуація для вирішення подій на сході України, для вирішення війни, є оці двосторонні вже розмови Курта Волкера із Владиславом Сурковим. І ці люди, які аналізують ситуацію, задаються питанням, де тут Україна? Ви маєте на нього відповідь? Я вже казав днями про те, що це питання, воно найближчим часом постане, і воно буде лихоманити Україну, насамперед український політикум. І тут треба віддати належне Курту Волкеру, що він напередодні діалогу з Сурковим, він дуже ґрунтовно проговорив питання з українськими очільниками. Але очевидно, що ми підходимо до ситуації, коли
в двосторонньому діалозі має з'явитися третя особа. І з моєї точки зору, те, що було останнім часом зроблено Куртом Волкером, воно якраз свідчить про те, що розмова на цю тему ведеться. Більше того, мені відомо, що Кремль всіляко намагається паралельно зараз вибудувати конфігурацію прямої розмови безпосередньо. Прямий контакт зі Сполученими Штатами? Ні. А як? З Києвом. І я не виключаю, що на сьогоднішній день є доцільним існування окремо на рівні спецпредставників, можливо, тих самих, можливо, інших, можливо, частково з мінського формату, коли Київ і Москва сядуть за прямі переговори по питанню врегулювання ситуації на Донбасі і Криму. Який мандат вони отримують – це інша справа. Але те, що у ситуації, яка складається нині, конче необхідно якісь кроки, чи поява там третьої особи, чи даруйте за таку... А хто це третя особа? Я просто не можу зрозуміти. Ну, це залежить від того, яке рішення буде організаційно прийнято. Чи навіть, я не виключаю такого кроку, як, скажімо, український президент там приймає указ про уповноваження Курта Волкера на ведення діалогу з українським мандатом. Угу. Міністерство закордонних справ готує відповідні там інструктивні листи для того, щоб український політикум розумів, що Курт Волкер розуміє, що він є не тільки захисником інтересів Вашингтона в діалозі з Москвою, він представляє інтереси України. Грубо кажучи, Курт Волкер не лише спецпредставник Держдепу Сполучених Штатів, а й, наприклад, адміністрації президента України. Ми можемо вважати, що це результат нашого сьогоднішнього діалогу з вами як пропозиція української владі – щось робіть. Тому що при такому перебігу подій, чи треба виходити на прямий діалог з Москвою і готувати такий же самий тет-а-тет, таку ж саму розмову, чи там організаційні кроки приймати, чи інші якісь, тому що є іще декілька варіантів. Але тут не можна упускати крок і не запускати певних механізмів. Ці механізми, вони з одного боку якби компенсують певне гальмування, яке відбулося в мінському процесі, бо воно там об'єктивне, в силу об'єктивних причин, які відбулися на європейському політичному театрі. З іншого боку, очевидно, що в процес не можна не вносити нових імпульсів. І ці імпульси, вони знаходяться в чотирьох пластах. Перший пласт – це діалог із тим населенням, яке залишається заручником, а це майже 3 мільйони населення. Друге – це діалог в регіоні. От ми говорили з вами про Польщу, але ж ситуація з Угорщиною не ліпша, ситуація з Румунією не ліпша, ситуація з білорусами, вона знаходиться в складному стані. Друге – це європейський театр. Очевидно, що не можуть сьогодні перші особи, але на рівні технічних представників питання має пророблятися. Тому що тема Донбасу, вона на неї рефлексує вся система. І місцева, і регіональна, і континентальна, і глобальна. І тому все це треба проробляти, і не треба упускати момент, коли з'являється якась ініціатива, заповнювати його людьми, організаційними структурами, пропозиціями і так далі. З моєї точки зору, навіть от такий крок, як спільний брифінг Курта Волкера і міністра закордонних справ України, і виголошення певних тез спільних, воно б вже заспокоювало ситуацію. Чому цього немає, на вашу думку? У нас 30 секунд. З моєї точки зору, тут є проблема з фаховістю і нерозумінням, як інформаційне поле впливає на загалом на політику. Тому що нас весь час штормить. Штормить чому? Тому що Кремль домінує. І от зараз днями там в Вашингтоні були директор ФСБ, керівник Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Ми розуміємо, що це речі, які сьогодні потребують інформаційного кроку з українського боку. Чи ми будемо залишатися пасивними? Це вже питання до наших очільників. Дякую дуже за ці роз'яснення. Насправді тут набагато більше часу потрібно для того, щоб розставити ці акценти. Дякую за розмову. Роман Безсмертний, надзвичайний і повноважний посол України, працював у Білорусі, також представляв Україну в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи в Мінську. Звідси вийшов зі своїми поглядами. Тему Польщі ми продовжимо о 21:30. Просто зараз перемкнемося на новини культури. В студії вже є Людмила Микотюк, готова ділитися найцікавішим. Вітаю, готова, Оля. Сьогодні, зокрема, розкажу про виставку графічних робіт Володимира Дахно. Це художник-мультиплікатор, який є автором мультика про козаків та пригоди перця.